Мене мав тут дехто зустріти. І відвести в закриту зону. Ти ж із Заходу? Там зараз ситуація гірше нікуди. Ніхто нікому не довіряє. То чого закрита зона? Дивний вибір для відпочинку. Це шанс усього життя. Що там? Іди сюди! Поглянь! Це золото? Ми знайшли золото! Від режисера Ентоні Хейза. Комусь доведеться їхати по екскаватор. Я лишуся із золотом. Бережи воду. Ховайся від сонця. Тут це не жарти. Довго ще? Я поспішаю, як можу. То ти тут зовсім сам? Ти маєш піти. За все на кону. У цих краях трапляються незбагненні речі. Він піде на все. Хто вона? Де ти? Вона бачила золото? Думаю, ти щось приховуєш. Здихайся її! Де ти? Що із золотом? Я все зробив. Його знайшов я. Воно моє. Золото. Я витримаю. Дивіться в озвученні від групи «Водне рило». І долучайтеся до нас у Телеграмі.